чутливі руки, таке відчуття, що він відчуває те, як мені треба робити масаж. Мова про Василя Закревського, професійного незрячого масажиста, а також одного з найтитулованіших спортсменів України, який наважився змінити і змінив життя людей, що мають слабкий зір, створивши громадську організацію незрячих людей активних і незалежних «ОНЛАІН». Діє організація як у столиці, так і в нашому місті. Ціль організації – долучити людей з вадами зору і не тільки, щоб у них не з'являлися думки про те, що життя погане, там є якась інвалідність, людина не бачить, а наоборот, щоб люди себе відчували повноцінними. Для розвитку та соціалізації людей із порушеннями зору в організації є ціла низка активностей. Біг із гайдом, тобто супроводжуючим, скандинавська хода, плавання, психологія, танці, арт-терапія, заняття з фінансової грамотності, англійська мова та масаж. Масаж – це одна із активностей Health in Touch, яка вже є такою провідною, тому що люди з вадами тут можуть вже навіть заробляти та допомагати іншим. Перший в Україні масажний кабінет «Здоров'я на кінчиках пальців» Health in Touch відкрився за ініціативи Василя Закревського 1,5 роки тому на базі Броварського оздоровчо-реабілітаційного центру. Наразі там працюють 5 майстрів масажу з порушенням зору. Я була не тільки в Василя, тут всі співробітники дуже професійні. Я ще ходила до одного співробітника, до Руслана, також мені дуже сподобалось. І в них, можливо, різні техніки, але ефективність і сам процес масажу дуже професійно, дуже якісно і гарний результат. Тут, напевно, найкращий масаж із всіх, що я спробувала. Сам Василь володіє понад 10 техніками масажу, навчає цьому і своїх учнів, які мають проблеми із зором, щоб вони могли отримати професію та повноцінно жити в соціумі. Одна з учениць – Надія Горлач. Треба багато чого що знати, анатомію, фізіологію людини. Але я вивчаю аудіоуроками, тобто через телефон, тільки так, поки що. Я планую поступити на фізреабілітолога в цьому році, щоб працювати в цьому напрямку і далі. Послуги психолога з'явилися в онлаїні рік тому і відразу стали затребуваними, особливо в жінок різних вікових категорій. Приходять до практичного психолога не лише з проблемами партнерських стосунків чи самореалізації, а зі стресами та депресіями, кількість яких останнім часом зросла. В самое последнее время стало больше людей с выгоранием. Знаете, есть профессиональное выгорание, а есть даже просто эмоциональное выгорание в семье, от жизни каких-то эмоций. И люди чувствуют себя подавленными. И даже не могут понять, почему. Вроде все вокруг, травка зеленая, вроде как бы все должно быть хорошо, а не могут найти радость в жизни. Вот очень такой запрос частый – нет радости в жизни. Щоб допомогти людям справитися із низкою хвороб без пігулок, нещодавно в онлаїні стартувала ще одна активність – гірудотерапія – лікування п'явками. Піявки я беру тільки сертифіковані, тільки вирощені на біофабрики, одноразові. Вони до цього не використовувалися, не лікували жодного пацієнта. У природі близько 400 видів п'явок, та в гірудотерапії використовують лише 3. Одна з них медична, яка вважається міні-фабрикою з виробництва великої кількості різних біологічно активних компонентів. Саме цих п'явок у своїй 25-річній практиці для лікування і використовує Алла Коротун. Це завжди корисно, це завжди на 100% організм відгукується на це лікування. Я 100% впевнена в тому, що результат завжди буде. Тому що це природа, це природне. Пані Алла – одна з тих, хто допомагає незрячим із побутових питань під час роботи в масажному кабінеті. Лише протягом останнього року діяльності в Броварах громадської організації «ОНЛАІН» вдалося залучити до участі в активностях понад 10 осіб із порушенням зору, а також інших людей із інвалідністю. «ОНЛАІН» став для них другою сім'єю, де не лише допомагають отримати роботу, соціалізуватися, а де можна знайти пораду, підтримку і просто відпочинок для душі.